Параграф 7. Харчовий раціон. Харчові звички. Люди мають різні харчові звички та смокові уподобання. Одним подобається домашня їжа, інші поспішають поїсти в кафе. Одні надають перевагу здоровому харчуванню, інші залюбки вживають усе, що гучно розрекламоване або має яскраву упаковку. Чинники, що впливають на формування харчових звичок. Перше. Смакові уподобання. Матеріальні можливості, розуміння того, що є корисним і що є шкідливим для здоров'я, традиції національної родині, стан здоров'я і реклама ЗМІ. РАціональне харчування. Той, хто дбає про своє здоров'я, має дотримуватися трьох принципів раціонального харчування помірність, різноманітність і збалансованість. Помірність вимагає, щоб калорійність раціону не перевищувала енергетичних затрат організму. Різноманітність передбачає споживання продуктів усіх основних груп хліб і крупи, овочі і фрукти, м'ясомолочні вироби і ласощі. Збалансованість означає правильне співвідношення цих груп продуктів. Щоб визначити, скільки і чого тобі треба їсти щодня, можна скористатися так званою харчовою пірамідою. Вона показує, скільки порцій різних продуктів має бути у денному раціоні підлітка. Так, продуктів з най... найширшої частини піраміди треба споживати більше, а з вущих її частин менше. Порції продуктів наведено у таблиці 4. Значить, Найбільше треба споживати, хлібобулочні вироби і крупи від 6 до 11 порцій. Далі 3-5 порцій овочів, 3-4 порції фруктів. Далі молочні продукти, 2-3 порції, м'ясо, риба, яйця, баби і горіхи 2-3 порції, а масло, олії та солодощі вживати у невеликих кількостях. Порції продуктів, хлібобулочні вироби і крупи, шматок хліба, півчашки варених макаронів або каші, 30 г вівсяних житніх чи ячмінних пластівців, Половинку булочки рогалика чи бублика, овочі. Тарілка сирих або варених печених тушкованих овочів. Тарілка сирих листяних овочів, наприклад, капусти. І склянка овочевого соку, морквяного чи томатного, фрукти, одне яблуко, груша, апельсин чи банан середнього розміру, півсклянки фруктового пюре або фруктового десерту і півсклянки фруктового соку. Молочні продукти, одна склянка молока, одна склянка кефіру, ряжанки чи йогурту. 40-60 грам твердого сиру, 100-150 грам м'якого сиру, м'ясо, риба, яйця, боби і горіхи, 2-3 шматочки нежирного м'яса птиці чи риби, одна котлета або сосиска та одне яйце. Як правильно обідати, коли ти не вдома? Якщо таке трапляється, не частіше, як один раз на тиждень. Це не зашкодить твоєму здоров'ю за умови, що ти вживаєш свіжі продукти. Та коли це відбувається регулярно, важливо навчитись правильно підбирати страви. Маєш можливість обідати у шкільній їдальні. Так. Обід у шкільній їдальні буде повноцінним, якщо візьмеш максимум свіжих овочів і фруктів, кілька шматочків чорного чи сірого хлібу, одну-дві гарячі страви з варених або тушкованих овочів, м'яса, риби, макаронних виробів на десерт сік або узвар із сухофруктів. Якщо ти не маєш можливості обідати у шкільній їдальні, зазвичай ти обідаєш бутербродами. Або пиріжками, які береш з дому, надавай перевагу бутербродам з сиром, обов'язково їх свіжими овочами і фруктами, соком, молоком або кефіром. Під час вечері намагайся збалансувати своє харчування відповідно до харчової піраміди. Ти обідаєш у, заклад... у закладах швидкого харчування. Тоді гамбурги повинні. – 400-600 калорій, картопля Фрі, велика порція 450 калорій і молочний коктейль маленький 360 калорій. У більшості таких закладів обмежений вибір корисних для здоров'я страв: гамбургери, чизбургери, пиріжки, коктейлі містять забагато жиру, солі або цукру. Якщо немає іншої можливості під час вечері, збалансуй. Денний раціон свіжими овочами, фруктами і молочними продуктами. Визначення калорійності харчових, харчового раціону. У твоєму віці лише на підтримання дихання та інших функцій організму дівчат потрібно на добу не менш як 1310 ккал. А хлопчиків не менше як 1440 ккал. Помірна активність збільшує потребу приблизно у 1000 ккал. Інтенсивність заняття спортом може збільшити її у 1,5-2 рази. Так, підліток-баскетболіст у звичайний день витрачає приблизно 2,5 тисячі калорій, а в день тренування. До 4000 кілокалорій витрачену енергію можна швидко поновити за рахунок їжі. Підсумки. Більшість харчових звичок люди набувають у дитинстві, тому важливо вчитись правильно харчуватися. Принципи раціонального харчування, помірність, різноманітність і збалансованість. Харчова піраміда допомагає визначити, скільки і чого треба споживати щодня. Калорійність харчового раціону має відповідати енергетичним витратам твого організму.